Дві години без зупину може розповідати вірші. Жителька села Киселин Віра Савонюк, попри поважний вік, має напрочуд хорошу пам'ять. Скільки знає віршів, нарахувала орієнтовно 30. А ще жінка, наслідуючи маму і тата, співає у церковному хорі і, до слова, бере участь чи не у всіх культурних заходах у селі. За життя жінка жила і у селі, і у місті. Зараз пані Віра доживає віку у Киселині. І хоч діти кличуть до міста, вона не хоче. Наші журналісти в межах проєкту «Говорить і показує» побували у селі Киселин Затортівської громади. В 60-х роках батько викупав, орав, картоплю садили і кінь провалився. О. То воно прямо в землі якось було? Чи? В землі, в ящиках якось. Воно багато побилось, помарнувалось, але його такі... Ці от три таких, оці, отакі от сульнички ці, все отакі чашечки на каву. Жителька села Киселин Віра Савонюк показує нам посуд, який під час роботи на городі знайшов її тато. Каже, імовірно, сервіз належить чеху, який колись жив на цьому ж місці. Пані Вірі нині 68. Народилася вона у селі Киселин. Дім, у якому живе, будували її батьки. З 50-го року перебрались сюди батько з трої. В 54-му я родилася, прожила тут 17 років, вийшла заміж молодою і пішла на Полісся заміж. 12 років свекрухи прожила, в печі готувала, навчилась хліб пекти, все навчилася. Троє дітей родила. Чоловіку пані Віри дали трикімнатну квартиру у Луцьку, тож з Полісся подружжя переїхало до обласного центру Волині. Жили там. Але згодом, аби побудувати житло дітям, квартиру продали. У 45 років жінка знову приїхала у Киселин. Зараз у батьківській домівці живе сама. Діти час від часу навідуються. Чоловіка з півроку як поховала. Прожила з ним 50 років. Ні на що не обіжаюся, хватає всього мені на життя. Ну, пенсія могла б бути більша, але ж 200 тільки маю. На заправці 10 років, на молокозаводі працювала в Луцьку, то в магазині, о, в столовій там на Поліссі працювала від Орсу Ківерцівського. О. Ну, а працювала ще й в колгоспі, кругом працювала. О. І трошки треба було мені ще з колгоспу взяти, але й там зовсім мало. Все одно з 2-3 років рік там набіжить чи що. І я вже не шукала, бо так все розкидалося вже. Ти архіві треба шукати, ти все. Думаю, що я там знайду, там 2 роки мені дадуть чи ще скільки, та й так осталося. Нині з господарства у пані Віри лише кури. Каже, замолоду з чоловіком тримали і корови, і свині. Зараз не тримаю кури тільки. О, а тримали, боже, по 2 корови тримали, по 5 свиней тримали з чоловіком, все, і городи, і все обробляли. О, старалися, бо строїлися, ті хати всі построїти, те все дітям помогти. О, а зараз вже... Не знаю, діти сваряться, що не займайтеся з тими своїми, з тим всім. Каже, будете баняки носити, все варити. Цього року у пані Віри 40 соток посадженої картоплі, але каже, що залишилася ще тогорічна картопля. Жінка не знає, куди її подіти. Каже, якби хтось забрав, то віддала б просто так. Город гектар, пів гектара посіяного, 40 сотих картоплі. А то городина, все, ще посаджені буряки, о, то є біля чого ходити. Ну, діти допомагають, трактора наймаю, десь садимо. О, зараз он, картоплі ще маю, ще не можу збути картоплі. Тогорічна картопля? Так, того року. О, того року тільки в нас уродило картоплі багато. О. То ще, ну то добре, там забирають, мене в столову забирають. Казала, може, де готують біженцям чи чому, і хай би приїхали, даремно набрали. Не відходить те, що чоловіка немає, все, о, не можу змиритися.
Але вже я сили більш набираюся, вже чувствую силу в собі. А то зовсім була, лікувалася, все, не могла бути тут. О. А зараз вже я сама. О. Діти приїдуть через 2 тижні, бо зараз от з тим бензином, з всім приїхати кожного разу їм. Діти запрошують пані Віру жити разом з ними, але жінка село покидати не хоче. Що ж я буду там робити? О. А тут такий город, тут можуть господарство завести і все. О. А ви по черзі приїдете, то внуки, то діти, і будете мінятися, і вже не буде сили. Тоді піду, де дінуся. Дідушка і бабця тут прожили, мама, тато тут прожили, вже й я тут проживаю. 3-е покоління. О. Найбільша проблема, за словами пані Віри, це те, що у селі немає транспортного сполучення, автобуси сюди не ходять. Але загалом село таки почало розвиватися, якби ж не війна. Почало трохи рухатись все, ота війна все приглушила знов. О. А так порівняти, і школа, і садик побудували, і медпункт, і церкву дай нам, щоб який ремонт зробити. От своїми силами якось зробили дзвіницю, все, старалися. І скільки свято села проводили тут, і люди збиралися, як гуртувалися, як весело все було. І зараз воно трошки людей всіх придавило. О. Життя у селі і важка фізична праця – не завада таланту пані Віри. Вона, як і її мама і тато, співає у церковному хорі. А ще бере участь чи не у всіх культурних заходах, які проводять у селі. О, мама моя в хорі співала, тато в хорі співали в церкві. О, і мама каже, йди, йди. І пішла. А зараз куди піду? Неділя, свято, в церкву. О, а було он, що... ходити до клубу. Приходять, просять. Кажу, ой Боже, я сама старіша там. Кажу, вже ніхто не ходить, не кличте мене, не ходіть. Я вірші читаю з тими молодежю. О. Діти кажуть, мам, може вже не їдете, вже ви самі старіші. О. Кажу, діти, я не відчуваю. Кажу, я піду. Вони молодії, але вони, кажу, від мене не відділяються, що вони пішли там все. Тільки то один з телефоном приходить, то те показують, то те розказують. А вони вже всі новини знають, якийсь інтернет, то все. І я вже там побуду, я все знаю, я між ними і я молодшою. Пані Віра знає на пам'ять величезну кількість віршів. Скільки саме знає, не рахувала. Але каже, певно, з 30. Жінка зазначає, що вірші треба любити і відчувати їх душею. Якщо просто завчити, діла не буде. Пише чоловікова сестра. Ага. О. А я це читаю їх. О. Багато знаю, багато. Вони мені так входять, ті вірші. Я можу зараз 2 години розказувати вір за віршом. Я їх розказую, я просто як і вчу. Якщо ти будеш вчити, читати слова, запам'ятати, нічого не буде. Я прочитала, і воно мені входить саме. Моє село, мій рай, що на землі, в нім пахнуть квіти, листя, трав'яні покоси. Верба милується красою у воді, вдивляється, мов дзеркало, і розпускає коси. Волошки квітнуть на полях ужиті, немов хмаринки, що з небес упали, з'єднали вони землю, небеса, і ромашки їх вінками уквітчали. Тут пахне людяністю, щирістю, теплом. Бринить повітря чисте, мов ранкові роси. Легесенький туман над річкою встає, і предків дух нам спокій свій приносить. Лиш тут я у гармонії з оточенням живу, лиш тут я почуваюся у повному спокої. Тут рідне, близьке все до глибини душі, коли вертаюсь в батьківські покої. Марія Петручик, Неля Прокопчук із села Киселин Затурцівської громади для новин на часі.